Мінніміс енд Містер Селебриті Фешн Шоу. 11-й рік підряд збирає найгарніших, найталановитіших і найрозумніших. Хто вони в 2019-му, дізнаємося незабаром. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і скажіть, чому ви тут? Добрий вечір. Мене звати Варя. Я учасниця Мінніміс. Чим вас зацікавив цей конкурс? Він зацікавив тим, що мені дуже сподобається Вікторія Сікрет і її всі покази. Дуже подобається моделінг і все, що з ним зв'язано. Які складнощі у вас виникли при підготовці до конкурсу? Коли ми робили крилля, то вони дуже ламалися, і це було дуже неприємно, тому що ми почти 10 годин робили це. А що для вас головне, перемога чи участь? Саме головне, що ти прийняв участь в цьому проєкті. Добре, ми вам дуже дякуємо і бажаємо успіхів на сцені. Доброго дня, представтеся. Мене звати Анастасія. Які три риси вас охарактеризують, щоб не загубитися на сцені? Красота і завжди бути впевненою. Кого з дівчат ви вважаєте суперницею? Я вважаю не когось з дівчат суперник, тому що вони всі дуже гарні та яскраві. Представтеся. Мене звуть Роман Орловський. Яніта Мушинська, один із директорів конкурсу «Мінніміс України». Скільки часу йшла підготовка до конкурсу? Ми займалися місяць. У нас на конкурсі приймало участь 25 чоловік. Діти приїхали з Чернігова, Славутича і Києва. Конкурс, отборочный тур на конкурс «Мінніміс Україна», хотя у нас тоже называется «Мінніміс Україна», мы переделали немножко название в прошлом году, когда нам было 10 лет, в этом году это уже 11-й конкурс, и мы назвали его «Мінніміс Селебриті з України». Які спонсори є на конкурсі? Партнеров у нас очень много, это «Рижский хлеб», это «Алла Коза», партнер «Данон» наш постоянный, фонд «Возрождение», вообще много очень партнеров. У нас даже вот Ромочка дарит 5 подарков самым большим участникам. Конечно, противится у нас, хочет подарить еще старшим девочкам, но я вот его уговариваю, чтобы он все-таки подарил тем, кому я хочу. Один із наших партнерів, кстати. Які критерії вибору учасниць були? У дітей критеріїв особо не було. У дітей ми беремо всіх на конкурс. Головне, щоб вони вовремя подали заявки. А який приз буде у переможниці конкурсу? У нас така маленька ізюмінка, фішка, не знаю, у нас нет ні перших, ні вторих, ні третіх міст. Я буду сидіти в журі і оцінювати їх. Як саме ти будеш оцінювати учасниць? Ну, добре, як вони вийдуть, так я і буду оцінювати. Ну, ти не будеш засуджувати інших учасниць, якщо вже в тебе є якась фаворитка? Ну, просто на этом концерті у мене буде племянниця участвувати, так що я навіть не знаю. Дякую дуже, приємно було з тобою поспілкуватися. Доброго вечора, представтеся. Мене звати Христина. Коли ти вирішила стати моделлю і чому? Я вирішила стати моделлю 2 роки тому. Чи не заздрять тобі твої друзі? Ні, вони мені не заздрять, вони мене підтримують. Чи впевнена ти в своїй перемозі? Так. Мене звуть Олексій, я представляю шоу-групу «Конфетті», яка входить в Академію зірок. От, і ми сьогодні виступаємо на святі. Чого ви очікуєте від учасниць? Очікую дуже гарних костюмів, образів, дуже гарні всі дівчата і хлопці також, тому хочу побажати їм тільки успіху. Який рівень підготовки, на вашу думку, зараз у дівчат? Я думаю, що рівень гарний, тому що з кожним роком конкурс набирає все більших масштабів. От, тому я думаю, що рівень підготовки дуже гарний. І в мене останнє питання. Кого з дівчат ви будете представляти від себе? Я, мабуть, нікого конкретно не буду представляти, тому що я також входжу в організацію Академії зірок, тому я, мабуть, не маю права когось окремо виділяти. Всі наші, всі самі найкращі. Так, я вам дуже дякую. Бажаю, щоб у наших дівчат все вийшло. Добрий вечір, мене звуть Юля. Добрий вечір, мене звуть Лілія. Ми на по модельному агентству тут на конкурсі. От, і ми будемо показувати свої, що ми навчилися за ці роки, які ми були у модельному агентстві, та показувати свій талант.
А вам, як мамі, було складно підготувати дитину до конкурсу? Ну, звичайно, мама дуже хвилюється, і тато теж хвилюється. І намагалися не показувати це своїй дитині, щоб вона не хвилювалася. Ні, це все якось легко, з настроєм, тобто все дуже швидко і весело. Як ви справляєтесь з хвилюванням перед сценою? Я себе втримую, я собі кажу, що все буде добре, я зможу і все буде просто прекрасно. Чи вперше ви приймаєте участь у подібних конкурсах? Так, у подібному конкурсу вперше, так. Ми вам дуже дякуємо і бажаємо успіхів на сцені. Дякую вам велике. Добрий вечір, мене звати Ірина. Доброго дня, мене звати Уляна. Чи виникали якісь складнощі до підготовки в конкурсі? Найважливіша складність – це було вибрати гарний костюм. Чи є дівчата, якими ти вважаєш своїми конкурентами? Я думаю, що ми всі на одному рівні, тому я думаю, ми всі однакові, тому нема. Як ви ставитесь до того, що ваша донька модель? Чи не вам їй це не заважає? Мне очень нравится. Главное, что нравится дочке, ну а мы пытаемся, как родители, со своей стороны, конечно, поддержать. Чи ты впевнена в своей перемозі? Так, я впевнена, тому що я все зможу. Дякую. Добрий вечір, мене звати Ліза. Хвилюєтесь ви перед конкурсом? Так, мені здається, що всі хвилюються. Порекомендуйте мені якісь вправи, щоб не хвилюватися, що ви робите, щоб не хвилюватися. Ну, я роблю глибокий вдох, видих, просто прокручую у голові свій сценарій і говорю, що все буде добре. Що сьогодні ви будете представляти, що сьогодні ви будете робити на цьому конкурсі? Ну, виступати по модельному, тобто дефілювати, і також буде творчий конкурс, на якому я буду співати. Дякую, приємно було з вами поспілкуватися. До побачення. Дякую, до побачення. Вероніка. Дар'я. За кого ви прийшли сюди вболівати? Настя Олексінко. Анастасія Олексінко. Тобто Анастасія вам порекомендувала сюди прийти, так? Так. Так. А чому самі вирішили не брати участь, а прийшли вболівати за дівчинку? Ну, недавно тільки прийшли, так вирішили, почали. Що... Тобто ви теж займаєтесь в цій школі? Так. Я зрозуміла. Я вам дуже дякую. Доброго дня, представтеся. Доброго дня, мене звати Вікторія. Доброго дня, мене звати Валерія. Як ви оцінюєте цей конкурс? Я хочу побачити, щоб було дуже красиве дефіле дівчаток, та також хочу дуже бачити грацію та красу. Ну, у мене теж такі враження, і я хочу, щоб всі конкурсантки, вони теж вразились, і їм це дуже подобалось. І я сподіваюся, це буде дуже гарно. А як ви взагалі дізналися про цей конкурс? Нам розповіли, що буде такий конкурс, і ми захотіли прийти. Нам розповідали ми з групи танців, нам там розповідали, та нам розповідали в школі. А за кого ви сьогодні прийшли вболівати? Я прийшла вболівати за мою однокласницю, а також за дівчаток з моїх танців. Ось. Ну, я також прийшла вболівати за однокласницю та за дівчат, які з нами займаються танцями. Дякуємо за відповіді.